Ольга Киця, ти як, російська дівчинко? Ти як, російська дівчинко? Привіт! Напевно, ти за татом сумувала, а я померла у юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули в підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихіше і тихіше. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Його подарував тобі на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся убитая лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато на спині лічив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що ж, російська дівчинко, бувай, мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.